Після транспорту найбільше з обмежень, яке хвилює українців – закриття магазинів і кафе. Від сьогодні у більшості регіонів вони не просто вже мають бути зачинені. За те, що цього ще не зробили, власників чекає штраф. Та попри застереження влади, обмежень дотримуються не всюди. У Львові та Одесі деякі продавці ще торгують на ринках. Огляд від наших кореспондентів. Серед міста Львова зазвичай тут дуже жваво працюють численні кав'ярні та крамниці, гуляють юрми туристів. Та сьогодні тут незвично порожньо. Усі пішли на карантин. Поодинокі заклади харчування працюють лише в режимі доставки їжі. У нас є сайт, на якому до нас приходять замовлення на пошту. Ми ці замовлення обробляємо, телефонуємо до людей, спілкуємося. І тоді подивляємо час доставки, скільки це відбувається. Підтримуємо всі заходи безпеки, тобто, бачите, в закладі немає жодної людини, немає працівники тільки ті, що працюють, тобто до 5 людей. А от на ринках карантину дотримуються не усі. І хоча більшість торгувальних точок із непродовольчими товарами таки зачинені, є продавці, які знехтували заборону і розпродають свій крам. Нічого ніхто мені не сказали вже заберетися, то я ще не забралася. Ми добро один пік, то завтра приймалися. Завдяки тому, що львів'яни усе-таки дослухались до рекомендацій і не виходять без нагальної причини з дому, громадський транспорт міста напівпорожній. Ціну на проїзд не підняли ані маршрутки, ані таксі. В Одесі рекомендації не перевозити більше 10 людей у маршрутках та 20 у трамваях. Водії не дотримуються, кажуть, це просто неможливо. Це безсмислиця, чисто. Ну як 10 чоловік? І що, я привезу 10 чоловік, цілий день прокатаю, автобус заплатить, аренду заплатить, я залишусь без зарплати, залишуся без нічого просто. Це чисто абсурд. Некоторі маршрутки проїжджали, не брали людей, от просто приїжджали, хоча там було пару чоловік, а некоторі було більше 10 і от брали. Сьомий кілометр найбільший в Україні та Європі гуртовий ринок працює. Продавці здебільшого в масках, вони нарікають, через паніку на базарі мало людей. Закроють? Закроють. Ну, аренду треба платити. Как-то зарабатывать надо. Закрою, значит, мы тоже будем дома сидеть. Я одеваю маску, потому что режим безопасности на данный момент. А вообще-то, на самом деле, нужно сидеть дома. Перевоз теж торгує. Тут людей багато. Продавці працюють без засобів захисту, та й покупці коронавірусу не бояться. Не боїмося, не боїмося. В Україні дуже мало людей, які із-за границі привезли вот такое. Ми все місце, все на місці, куди не ходимо. Дніпро йде на карантин. Сьогодні по обіді комісія міськради ухвалила рішення зачинити від завтра всі кафе, культурні та розважальні заклади. Люди зберігають спокій, втім великі закупи все одно роблять. Міські базари працюють у звичайному режимі, на центральному ринку сьогодні людно. Містяни кажуть, багато продуктів не набирають, втім все одно хвилюються, що через карантин харчів на прилавках поменше або ж базари зачинять узагалі. От купили продукти. Що купили? М'ясо, куриця. Звісно, є момент ажіотажу. Дніпровський автовокзал також продовжує здійснювати перевезення пасажирів. Квитки на маршрутки є у продажу. Водії кажуть про ймовірне припинення рейсів. Вони чули, утім, поки що остаточної інформації від керівництва не отримували. Тож продовжують їздити. Будемо закриватися. Відколи? Завтра, вроді би. Така інформація, не владіємо, ждемо дзвінка. Громадським транспортом у Дніпрі сьогодні користуються значно менше дніпрян. Тутешні водії про заяву президента стосовно 10 людей в автобусах чули, щоправда, не знають, як таке розпорядження виконувати. Також додають, що пасажирів суттєво поменшало. Сьогодні в час пік навіть людей не було. Метрополітен Дніпра сьогодні працював до 3-ї години. По обіді всі 6 станцій зачинили. А в закладах харчування адміністратори не на камеру кажуть, зачинилися би завтра, навіть якби місцева влада не ухвалила такого рішення. Адже в кав'ярнях та ресторанах нині не велелюдно. Юлія Люберщук, Анастасія Кожушко, Юлія Пинчук, програма «Вікна», СТБ.